Доброго дня, в ефірі ЮА «Буковина новини», у студії з вами Максим Калінчук. У селі Дубівці Кіцманського району сталася дорожньо-транспортна пригода. 18-річний водій легковика не впорався з керуванням автівки і, з'їхавши з дороги, врізався у стіну будинку. Один пасажир загинув. Ще один пасажир та водій травмовані, про це повідомляє видання «Кіцман-Сіті». На місці аварії помер 20-річний пасажир. Він їхав на задньому сидінні авто. Тіло загиблого діставали з машини рятувальники, про це повідомляє управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області. Двох людей із травмами різного ступеня тяжкості госпіталізували до Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги та Кіцманської районної лікарні. Є у нас хлопчина такий, да, з травмою хребта. Він потребує оперативного втручання. Наразі проводяться діагностичні заходи. Він стабільний. Операцію, напевно, проведуть в понеділок і вторник, залежно від того, як завершить діагностичний процес. Апеляцію щодо знесення до добудови поруч із резиденцією митрополитів розпочали розглядати по суті. До матеріалів справи додали результати повторної будівельної експертизи, за якою порушень протипожежної відстані між забудовою і житловим будинком не виявили. Раніше Шевченківський районний суд Чернівців визнав забудову за адресою Йозефа Главки 2 незаконною і постановив її знести. Власники ж подали апеляцію на це рішення. Щодо законності забудови на Главки 2 судяться сусіди. Один з них у дворі спільного приватного будинку розпочав будівництво магазину з перукарнею. Після рішення про незаконність забудови, яке ухвалив Шевченківський районний суд Чернівців, роботи тут призупинили. Впродовж місяця проводили повторну будівельну експертизу щодо дотримання протипожежної відстані між будинками. Виходячи з того, що дані висновки експерта зроблений не на виконання ухвали апеляційного суду 2015 року, а зроблений на підставі запиту чи то заяви безпосередньо від доглядача чи її представника, вважаємо, що даний доказ не може бути долучений до справи. За словами захисника відповідача Олександра Загарії, під час огляду території експерт не міг пред'явити посвідчення, яке підтвердило його посаду. Натомість показав свідоцтво, у якого закінчився термін дії. Висновки цієї експертизи судді долучили до матеріалів справи. Представниця забудовника Наталя Грендюк каже, усі дозвільні документи у забудовника є. Роботи погодили із Міністерством культури, оскільки забудова розташована у буферній зоні пам'ятки ЮНЕСКО, де будівництво обмежене. 16 року Міністерством культури було погоджено історико-містобудівне обґрунтування будівництва житлового будинку. У січні 2017 року було погоджено робочий проєкт на будівництво, що вам отримала всі необхідні дозволи, враховуючи те, що дана земельна ділянка знаходиться в охоронній зоні, які необхідні були для початку виконання будівельних робіт. Слухання справи перенесли на 18 липня, щоб представник відповідача мав змогу ознайомитися із висновком експертизи. 67 стаціонарних валідаторів встановлять у тролейбусах міста. Комунальне підприємство «Муніципальний інфоцентр» уклало договір з приватним підприємством «Діло Плюс». Заплатять за техніку понад 3 мільйони гривень. Техніку встановлюватимуть працівники Чернівецького тролейбусного управління. Якщо тролейбус зламається, валідатор можна перевстановити на іншу машину, каже директор муніципального інфоцентру Іван Парашчук. Стаціонарні валідатори планується встановлювати на середні двері трьохдверних тролейбусів, на задні двері двохдверних тролейбусів і там, де спарені тролейбуси, де є четверо дверей, на середніх дверях, на других і третіх дверях у транспортному засобі. Паралельно будуть працювати всі ті ж самі кондуктори з мобільними валідаторами, будуть обелечувати пасажирів за готівку. Переможець тендеру – приватне підприємство «Діло Плюс». Зареєстровано у Закарпатській області. З 2002 року це їх перша державна закупівля, згідно з порталом Clarity Project. Ця компанія обрана за того, що валідатори працюють зараз на одному трамвайному маршруті у місті Львові. І ці ж валідатори працюють у місті Мукачево на всьому громадському транспорті. Тобто ми впевнені в тому, що ці валідатори функціонують нормально і дають той функціонал, який потрібний для нашого проєкту. Обладнати тролейбуси валідаторами мають до 30 серпня. На засіданні окружної виборчої комісії провели жеребкування щодо надання ефірного часу кандидатам у народні депутати. Кандидати по чотирьом виборчим округам Чернівецької області, а також політичні партії отримують ефірний час на телеканалі ЮА «Буковина». Передвиборча агітація в ефірах філії Національної суспільної телерадіокомпанії України проводиться згідно з законом України про вибори народних депутатів та фінансується за кошти державного бюджету.
Передвиборча агітація буде проводитися з 8 липня по 19 липня включно. В проміжку з 19 години по 22. Кандидати в депутати будуть мати 20 хвилин або для виступу в прямому ефірі, або для розміщення певної агітації вже записаної. Так само політичні партії, але в них буде два проміжка по 10 хвилин. Не пропустіть наступний випуск новин о 17 годині.